Перший великий розсадник у Коробах на Миколаївщині збудували у селищі Березнегувате. Тут розміщені 6 коробів, у кожному з них понад 30 тисяч сіянців. Ми в цьому році розпочали вирощувати сіянці сосни кримської в закритій кореневій системі. Перед цим ми збудували 6 коробів загальною площею 1008 квадратних метрів. Короби побудовані так, щоб за ними було зручно доглядати, каже Віта Рябенька, лісничий Березнегувацького лісництва державного підприємства «Ліси України». Зараз ми знаходимося в одному коробі, який має доріжку і по два короба збоку. Для того, щоб полегшити догляд за сіянцями, нашим лісокультурницям. Ліснича розповідає, наразі полив відбувається за допомогою крапельного зрошування. Через високу температуру повітря полив відбувається або з самого ранку, або пізно ввечері. Поначалу в нас взагалі не було цієї системи зрощування, ми поливали пожежним автомобілем. Такий розпилювач робили, як от, знаєте, душ зверху, і починали поливати. Ну, подивилися, воно неефективно, сітка дуже в себе брала вологу, потім скаплювалася волога в одному місці, і виходилося, що там пролило, там не пролило. Начальник баштанського відділення філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Віталій Курликін розповів, сіянці до Миколаївщини передали з міста Знам'янка Кіровоградської області. Ми отримали від них 344 тисячі. В одній касеті 60 штук. В одному великому коробі, якщо я не помиляюся, 36 тисяч. Віталій Курликін розповів, навесні 2024 року побудували 6 великих коробів та готувалися до самостійного засіювання. Мали висівати в пісок, ну, так як з'явилася інша можливість отримати вже готове висіяне на більш якісно, на автоматичній лінії, то ми взяли вже готове висіяний садматеріал. У Коробах засіяли понад 300 тисяч сіянців сосни кримської, розповів начальник баштанського відділення. Це саме більш підходить оптимально для нашого регіону. Вона засухоостойчива, ну і переносить пікові температури, які зараз у нас. От на даний момент, оскільки там, якщо я не помиляюсь, вже 2,5 місяці немає репродуктивних, скажімо, таких опадів нормальних. І температура на відкритому ґрунті більше 50 градусів. Вона переносить такі температури. Наразі сіянцям у Коробах – місяць. Коли вони виростуть, їх планують висадити на Миколаївщині, розповіла Віта Рябенька. Богдана Будулуца, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаївщина.